Вітаю усіх, хто проводить свій час разом із телеканалом «Місто». Дякую, що ви завітали до нас і пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на новий день, 10 липня. Овним гонки по пересіченій місцевості нинішніх подій – стомлююче заняття. Ну, зупиніться, переведіть подих і потім продовжуйте рух. Тільці, легковажність Меркурія, вісника зіркових прогнозів, може внести суматоху у справи і наміри нинішнього дня. Розумніше буде перечекати. Близнюки, візьміть ініціативу в свої руки і направте протягом справ те русло, де ваші інтереси і особиста зацікавленість інших збігаються. Раки, головне завдання на сьогодні – ретельно розібратись в інформації, яка надходить до вас з усіх боків, визначити, де істина, а де обман від доброзичливців. Леви, як два струмка, зливаючись, збільшують потік, так і різні думки, приведені до спільного знаменника, допоможуть вам досягнути успіху і перемогти. Діви, якщо прямий шлях до п'єдесталу ваших бажань сьогодні захаращений непорозуміннями, знайдіть обхідний маршрут або почекайте трохи. Терези, обставини складаються таким чином, що чим менше ви будете замислюватись про можливі проблеми, тим простіше буде їх вирішити. Скорпіони, перед вами величезний вибір того, що інтригує і вабить до себе. Можете спробувати усього потрошку, тільки особливо не захоплюйтесь. Стрільці, спокійно рухайтесь наміченим шляхом, не відволікаючись на суєту і оточення. Цим самим ви не дасте приводу для заздрості і пліток. Козероги, нині ви готові проявити в справах творчий підхід. Дерзайте, але намагайтесь не квапити хід подій, витримуючи заданий темп. Водолії, приступаючи сьогодні до справ, будьте рішучими та впевненими у власних силах. Зірки вам сприяють і ведуть до бажаного успіху. Риби, постарайтесь сьогодні не перетворюватись на згорнутого їжачка. Ні вашим мріям, ні реальним планам нічого не загрожує. Живіть спокійно. А прощаючись, я бажаю, щоб новий день наповнив ваше життя тільки приємними подіями. Прокидаючись вранці, не забудьте посміхнутись. І повірте, все пройде чудово. А ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».